Контролю Андрія Дзіндзю заарештували. Про це заявляє головний редактор видання Олексій Кирієнко. За його словами, в день Дзіндзю прийшов до департаменту ДАІ у місті Києві на запрошення заступника начальника, але із ним так і не зустрівся. Коли репортер увійшов до приміщення департаменту, за ним замкнули двері центрального входу. Згодом на місце прибула оперативна група Святошинського райвідділку. Активісту дорожнього контролю зачитали постанову суду про примусове доправлення до міліції та автівкою із цивільними номерами доправили до Святошинського райвідділку. Тут журналіста заарештували за підозрою у вчиненні злісного хулігана та переховування від міліції. Прокоментувати арешт у райвідділку відмовилися. В реєстрі судебних рішень буквально я знайшов ухвалу судді. Тут написано, що він сюди не являвся, його не могли знайти, хоча це совершенно неправда. Він буквально пару тижнів назад приїжджав сюди зі своїм адвокатом. Він намагався поговорити зі слідувачем, але слідувач, вона не хотіла з ним розмовляти. Заарештувати, щоб потім екстрадувати до Таджикистану.